106 тисяч дітей проживає в інтернатних закладах України, повідомив уповноважений президента з прав дітей Микола Кулеба. За його словами, інтернатну форму виховання має замінити сімейна. Як реалізовується ця ідея на Тернопільщині, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною голова благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко і заступник начальника служби у справах дітей облдержадміністрації Майя Шимашес. Вітаю вас. Доброго дня. Розпочнемо розмову за хвилину, а наразі переглянемо відеоматеріал з Бережанської школи-інтернату. Для багатьох сиріт школа-інтернат стала домом. Тут в одній спальні проживає до 10 діток. Проте хлопці та дівчата настільки звикли до цього закладу, що не можуть уявити свого життя поза ним. Для мене це вже як дім, тут час проводиться з насолодою, тут так добре дуже. Вже як сім'я. Директор як тато, вихователька мама, і багато дітей весело, не скучаємо. Кожна дитина має виховуватися у родині, констатує уповноважений президент України з прав дитини Микола Кулеба. Для створення прийомних сімей і будинків родинного типу передбачені гроші з державного бюджету. Чому на такий крок держава пішла? Бо в сімейних формах дитина найкраще розвивається, вона в сімейних формах, от будинки сімейного типу, в прийомних сім'ях, вона черпає той приклад, а як має бути побудована сім'я, які мають бути відносини батьків між батьками, які мають відносини бути між батьками і дітьми. Тобто це така якби хороша моделі формується, як вони мають будувати своє майбутнє життя. Коли ми говоримо інтернатний заклад, навіть попри те, що створені хороші умови, хороші вихователі, але вони туди приходять на роботу і йдуть додому. А батьки з дітьми в дитячих будинках перебувають постійно. Тож, пані Майя, насамперед хочу звернутися до вас. Скільки інтернатних закладів працює на Тернопільщині? На Тернопільщині зараз працює 19 інтернатних закладів. В цих закладах перебуває 88 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, а всього там перебуває 2090 дітей. Тобто, зокрема, така ситуація. Я хочу, щоб ви наголосили, скільки безпосередньо із них діти-сироти. Так, діти-сироти 88. І останнім часом склалась така тенденція, що переважна більшість дітей, які перебувають в закладах, це діти, які мають батьків. Тобто батьки, будучи неспроможними виховувати своїх дітей, перебуваючи в складних життєвих обставинах, а можливо просто не бажаючи брати участь в їх вихованні, вони віддають своїх дітей в інтернатний заклад. І ці дітки за живих батьків стають соціальними сиротами фактично, не отримуючи того сімейного виховання, яке вони б мали отримати. А 88 дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування, це в більшості діти середнього або старшого шкільного віку, тому що дітки молодшого шкільного віку і дошкільнята влаштовуються в дитячі будинки сімейного типу, в прийомні сім'ї, на усиновлення їх забирають. А оці старші діти вже мають закінчити навчання, випуститися з інтернатних закладів і далі вибирати собі іншу форму навчання. Пане Андрію, як зазначив Микола Кулеба, кожна дитина має виховуватися у родині. Зокрема, як ви оцінюєте таку ціль, наскільки вона реальна, на вашу думку? Вона реальна буде більше тоді, коли, на мою думку, будуть підготовлені спеціалісти в тих об'єднаних громадах, звідки ці діти потрапляють в інтернатні заклади. Якщо таки держава все-таки буде виділяти кошти на оплату праці таких соціальних працівників в ОТГ, то потрапляння дітей з неблагополучних сімей в інтернатні заклади буде припинено. І це і є, я так розумію, такою ціллю держави, а саме про що говорить Кулеба. Які тенденції загалом в області з приводу кількості дітей, які виховуються в інтернатах, які потрапляють в інтернати? Тенденції взагалом позитивні, тому що кількість дітей, які потрапляють в інтернатах або виховуються, зменшується. От, до прикладу, в 2013 році в інтернатних закладах нас перебувало десь приблизно 250 дітей-сирі, дітей, позбавлених батьківського піклування. І саме завдяки розвитку сімейних форм виховання все менше і менше дітей потрапляють в інтернатні заклади. І в цілому кількість дітей, навіть тих, що мають батьків, зменшується в інтернатах. Якщо ми порівняємо, от я вам сказала, це станом на 1 січня
2019 року, то в 2017 році приблизно на 1000 дітей було більше в інтернатах. Тому тенденція йде позитивна до зменшення кількості дітей в таких закладах. І, власне, як зазначив Ростислав Омелянович у цьому сюжеті, діти мають виховуватися в інтернаті, щоб бачити модель поведінки на майбутнє. Тому Микола Кулеба і наголошує, що найкраща форма виховання дитини, взагалі перебування, життя дитини – це сім'я, яка може дати любов, яка може дати тепло, яка може дати приклад і дати впевненість в майбутньому. Андрію, як ви вже розповідали, якою є інтернатна форма? Ви розповідали, що, зокрема, ви стикнулися також з цим у своєму житті. Тож розкажіть, будь ласка, більше. Як відбувається інтернатне виховання? Так? Як ви оцінюєте, можете охарактеризувати саме інтернатну форму? Ну, інтернатна форма виховання з погляду нас, як волонтерської організації, яка відвідує, спілкується безпосередньо з дітьми і з власного досвіду навіть перебування в закладі такого інституційного догляду, все відбувається по режиму. Якщо ще багато років тому працівники інтернатних закладів, вони були такі активні, такі все з якимись ініціативами, зараз вже переростає то покоління, те, що ми казали, стають сучасні технології та все. І працівники, які працювали 10-15 років тому, починали працювати в інтернатному закладі, вони вже вигоряють і в них вже нема такого запалу, енергії присвятити час тій дитині в інтернатному вихованні. Тобто дитина не доотримує тих знань, можливо, тих навичків, які би вони повинні були би дати в інтернатному закладі, оскільки згідно статуту інтернатних закладів вони повинні такі речі давати. Але і альтернатива цьому все-таки існує в сім'ї. Сім'ї легше забезпечити дітям ті речі, які інтернат насправді не може дати, а це саме турботу щоденну, прив'язаність таку. І оці моделі сім'ї, по-друге, це те, чого інтернат не може дати. А також навчити їм навики самостійного життя. Тобто дитина в сімейній формі вона бачить, що мама, тато ходять на роботу, заробляють гроші. А в інтернатному закладі, як я теж кажу, з власного досвіду, коли я ще був малий, то нам ніколи не здавалося, що треба важко працювати і якось заробляти гроші. Нам здавалося, що приходять вихователі на роботу, сидять цілими днями біля нас, тобто нічого не роблять, нам так здавалося. Бо ми якби в груповому такому виховувалися, а в сім'ї дитина вже буде бачити, що мама пішла десь там, чи тато на роботу, щось роблять, приносять якісь гроші в сім'ю, показують якийсь бюджет сім'ї. І цього були позбавлені діти, які виховуються в інтернатному закладі. Вони не бачать, звідки приходять гроші. І тому, коли вони виходять з інтернатного закладу, вони далі продовжують цим все, що інтернат їх навчив. Споживацтво. Мені повинні, мені дайте, я нічого робити не буду. Тому що, мені ж все життя, 10 років давали в інтернаті все задурно. Чому це не продовжується? Тобто, і тут не треба критикувати самих дітей. Як вже казала наш психолог Ірина з фонду, що дуже багато суспільство критикує цих дітей, коли вони виростають, стають самостійними, так як 18+, і щось вони зробили не те, і суспільство зразу їх починає звинувачувати у чомусь, не розуміючи того, що це не вони винуваті, а система, в якій вони виховувалися. Тобто їм все давалося просто так, ні за що. Ти можеш нічого не робити, ти сиди, ти слухняний, чемний, тобі все одно подарок принесуть, на Миколая ти все отримаєш, незалежно від свого поведінки. І все, і дитина привикає до того, адже всі наші звички, вони від дитинства. Тобто, як дитинство пройшло, так і доросле життя, воно трансформується все. І тому діти, виховуючись в інтернаті 11 років, 10 років, вони виходять і кажуть, так, мені все знов повинно бути, мені цей. А тому є альтернатива в сімейні форми виховання, де це все можна То, на вашу думку, нині діти також з інтернатів залишаються непристосованими до дорослого життя? Вже краща ситуація в зв'язку з тим, що залучаються спеціалісти незалежні від таких, як наш фонд, наприклад, є програма «На порозі самостійного життя». Ми вже 6 років поспіль щороку вивозимо дітей з інтернатного закладу і показуємо їм реалії самостійного життя. Тобто вони вже чомусь вчаться, але страхи, все одно вони повертаються в інтернат і живуть далі інтернатним життям. І тому страхи, ризики того, що вони десь стануть не на ту стежку після виходу з інтернатного закладу, є. Але ті ризики можна
зменшити, якщо дитина буде виховуватися в сімейному середовищі. Які пільги передбачені для випускників інтернатів при вступі до вищих навчальних закладів, ми запитали у начальниці управління освіти і науки облдержадміністрації Ольги Хоми. Дивимося її коментар, потім повернемося. Наші заклади інтернатного типу випускатимуть учнів, і в першу чергу ми говоримо про тих, які є позбавлені батьківського піклування, і сироти. Це ті учні, які в першу чергу мають бути забезпечені державою як навчальними місцями, так і далі проводити їх до завершення навчального процесу. Хочу сказати, що велика кількість учнів, які закінчують інтернат, інтернатні заклади після 9-го вступають у заклади професійної освіти. Ми маємо випускників, які вступають у заклади 1-2 рівня акредитації, але разом з тим маємо і учнів, які вступають у вищі навчальні заклади. Ми маємо розуміти, що для таких учнів зовнішнє незалежне оцінювання – це так само одна із сходинок для того, щоб вступити у вищий навчальний заклад. Тобто вони зобов'язані здати зовнішнє незалежне оцінювання. Але разом з тим вони мають пільги першочергового зарахування у будь-який вищий навчальний заклад України, де вони бажають навчатися. Також хочу зазначити, що вони повинні подолати поріг зовнішнього незалежного оцінювання, тобто скласти іспит, незалежності від кількості балів, які набирають. Якщо ми говоримо про учнів інших, вони мають набрати якомога вищий бал для того, щоб вступити на державну форму навчання. Наступне, ми маємо розуміти, у комунальних закладах, це коледжі 1-2 рівня акредитації, виділяються спеціальні обов'язкові місця для дітей сиріт та дітей позбавленого батьківського піклування. І ми говоримо також про першочергове зарахування. Разом з тим вони здають вступні іспити, якщо вони йдуть після 9 класу. Але хочу сказати дуже важливий момент, що є частина наших випускників, уже студентів, які по завершенні того чи іншого навчального закладу не можуть соціалізуватися. Це є насправді проблемою. Тож, пані Майю, хочу вас запитати, які ще соціальні гарантії передбачені, зокрема, для випускників інтернатних закладів? Випускники інтернатних закладів по досягненню 18 років отримують одноразову допомогу від держави. Вони можуть її отримати протягом 3 років. Коли вони виходять з інтернатного закладу, вони отримують набір необхідного одягу, взуття. І коли вони стають студентами, вони мають право на отримання академічної стипендії, тобто стипендія, яка дає за успішне навчання, і на отримання соціальної стипендії, як діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Також їм виплачуються кошти на придбання літератури, на придбання одягу, взуття, забезпечується безплатним харчуванням або грошова компенсація за харчування і безоплатним гуртожитком. Але пані Ольга правильно зазначила, що вони мають рівні права з іншими дітьми, і це певною мірою мотивує випускників інтернатних закладів вчитися, тому що коли вони йшли поза конкурсом, це розслабляло і далі не було бажання продовжувати навчання. Але разом з цим я хочу підкреслити, що зазвичай наші вищі навчальні заклади ставляться з розумінням до таких дітей, і якщо не вдається от відразу поступити, скажімо, на державну форму навчання або потрапити на ту спеціальність, що вони хотіли, то тоді вони допомагають самі за рахунок своїх фондів. Андрію, як ви оцінюєте загалом такі умови, коли завершує дитина сирота, припустимо, інтернатний заклад? Чи достатньо добре держава турбується про неї? Так, ми би сказали, що останні 3-4 роки дійсно забезпечення випускників інтернатних закладів є достатнє. Тобто вони мають все необхідне для того, щоб вони могли вже тільки вчитися і ні про що інше не думати.
Це раз. По-друге, єдине, що мене турбує ще на сьогодні, це теж буквально вже Майя розповідала з приводу того, що останні два роки, якщо державний заклад або опікун поставив цю дитину на облік житловий, квартирний облік, тоді ця дитина, цей студент, він має шанси до 23 років отримати житло від держави вже. Тобто це буквально останні два роки. До цього року всі інші випускники попередні, які вже перейшли межу 23 роки, на жаль, вони вже позбавлені будуть можливості, і я в тому числі, позбавлені можливості отримати вже житло від держави. Хоча до цих пір ще стою на квартирному обліку, але це вже так для галочки, бо може десь щось з неба колись впаде. І тому до 23 років, якщо відповідальний є опікун чи той заклад, якщо він поставив дитину на квартирний облік, то шанси, що дитина отримає житло, це ще дуже таке саме найболючіше питання всіх випускників інтернатних закладів з приводу майбутнього отримання житла, де вони будуть жити, коли вони вже перетнуть межу 23 роки. Адже після 23 років держава вже повністю припиняє підтримку такого дитини-сироти. Що потрібно дитині все ж таки зробити заради того, щоб мати житло своє від держави? Що потрібно зробити? Перебувати на квартирному обліку. Якщо є необхідність, поновлювати документи. Звернутися в службу у справах дітей, де дитина була на первинному обліку. Вона про це може дізнатися своєї особової справи і спитатися всі умови, за яких вона може отримати житло. Маємо коментар керівника одного з інтернатних закладів області. Давайте послухаємо, як він оцінює перспективи створення будинків сімейного типу, а також прийомних сімей на Тернопільщині. У нас є випадки, коли діти повертаються з прийомних сімей, коли умови перебування тих дітей в прийомних сім'ях не завжди відповідають інтересам дітей. Низький контроль за перебуванням тих дітей. Я розумію прекрасно, що є 3,5 тисячі в місяць дати державі, а що більше 20 тисяч в місяць оплатити вартість перебування цієї дитини в навчальному закладі. Це є дуже велика різниця. Пані Майя, як можете відповісти, зокрема, керівнику інтернатного закладу, який говорить, зокрема, про те, що от були випадки, що діти поверталися з прийомних сімей, і також він побоюється за загалом перспективу, коли закриють інтернатні заклади? Випадки завжди є. Тобто є випадки повернення з прийомних сімей, є випадки повернення з інтернатів. Тобто це об'єктивний природній процес, і він йде своїм шляхом. Але більшість дітей хочуть мати сім'ю, дійсно хочуть мати сім'ю. І їх бажання для нас – це найголовніше. Звичайно, кожен день служби не можуть контролювати, нема потреби контролювати кожен день, що робиться в прийомній сім'ї чи в дитячому будинку сімейного типу. Це сім'я. Сім'я має свої якісь проблеми, сім'я має свої успіхи, свої невдачі. Але в цілому контролювати сім'ю легше, ніж контролювати діяльність інтерната. Тому що діти виходять в школу, вони можуть пожалітися вчителю, якщо виникає проблема. Вони спілкуються з лікарями, вони можуть лікарю пожалітися. І лікар може, який незалежний від прийомної сім'ї, від служби незалежний, може звернути увагу на ці проблеми. І оці дзвіночки для нас є такими дуже актуальними, і ми завжди реагуємо. Але в цілому діти, які потрапляють в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу, вони змінюються, вони стають вільними, розкутими, щасливими. Вони стають домашніми дітьми, яких люблять, про яких піклуються і турбуються. Як реалізовується ідея переходу саме на сімейну форму виховання дітей на Тернопільщині? У нас на сьогодні існує 111 прийомних сімей, 172 дитини виховуються у прийомних сім'ях. І ми маємо 12 дитячих будинків сімейного типу, де на вихованні перебуває 72 дитини. Ми теж маємо певні побоювання, якщо всі інтернати будуть закриті, і дитина, яка потрапила в складну життєву ситуацію, відразу не може набути статусу дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. Отже, вона не може бути влаштована в прийомну сім'ю чи в дитячий будинок сімейного типу.
сімейного типу. І для цього існує така форма наближена, така форма сімейного виховання, як патронатна сім'я. І, власне, ми шукаємо кандидатів в патронатні вихователі, пробуємо, звертаємося до жителів нашої області, тому що патронатна сім'я – це тимчасове влаштування дитини від 3 до 6 місяців. Ну, в нас є певні пропозиції від жителів нашої області, але ми б хотіли, нам би хотілося, щоб це було активніше, і люди включилися в цей процес і не боялися брати дітей. Тому що це дітки такі самі, які потребують уваги, любові, терпіння і бажання дорослих допомогти таким дітям все-таки є. Можливо, їх лякають там якийсь збір документів, який не є дуже складним. Можливо, їх лякає сама процедура, тому ми готові, відкриті. Будь-яка служба у справах дітей області, будь-який центр соціальних служб готовий надати всю інформацію по створенню патронатних сімей. Андрію, що можете додати? Ну, я ще хочу сказати, мене так щойно промайнула думка з приводу, якби так інтернати були би таке хороше, щось таке хороше, то випускники інтернатних закладів ніколи би не соромилися цього. Вони би гордилися, казали, я вийшов з інтернату так от. Спрацюючи з всіма випускниками інтернатних закладів, кожен з них, це навіть не говорю про 80%, про 75%, це 100% випускників інтернатних закладів ніколи не скажуть про те, що вони вчилися в інтернатному закладі. Порівняно, якщо дитина буде виховуватися в сімейному сім'ї, вона буде казати, я з-під Волочиська, я звідтам. Тобто я не буду казати, боятися сказати, звідки вона походить. Бо адже коли діти зустрічаються вже в студентських роках, вони діляться, хто звідки, де вчився, як дитинство проходило. Ось, і а тут така ситуація, що діти інтернатних закладів, випускники, соромляться того, що вони були в інтернаті. То про що можна говорити? І, власне, світ відмовився від такої форми виховання дітей, як інтернатні заклади. Запроси дитину на свята у родину. Акцію під такою назвою реалізовують декілька років поспіль на Тернопільщині. Моя колега Ірина Терлюк спілкувалася з вихованцями інтернатів, які брали участь в цій акції. Пропоную переглянути її відеоматеріал. Кілька слів. Роман Золотнюк розповів, що бере з собою, їдучи гостювати до сім'ї. Я взяв від медика, щоб спати з ним, взяв одяг, черевики, велосипіна, свисток і м'ятик. Вихователь Романа Зоряна Вітушинська каже, хлопчик проживає у цьому дитячому будинку 2 роки. Батьки Ромчика дуже рідко відвідують, але відвідують. Хлопчик дуже гіперактивний, дуже класний, позитивний. І батьки його позбавлені батьківського піклування. І в зв'язку з тим, що така ситуація в сім'ї, то дитина чекає, як кожна дитина, що чекає свят, і чекає, коли до нього прийде хтось із моєї сім'ї. Це сім'я Василиків, подружжя Роман та Юлія і їхній 8-річний син Матвій. Вони знайомляться з Романом. У нас є і рибки, і хом'ячок, і кіт є. Три. І собака в нас є, і кури є, і маленькі курчатка навіть вже є. Ми з Ромчиком підемо на річку, поїдемо до лісу, будемо гуляти з псом. Будемо збирати квіти в лісі. Про цю акцію благодійно я дізнався з мережі Facebook. І я вирішив собі прийняти це за офіру і подарувати дитині свято. Тому що я думаю, що кожна дитина має відчути родинне тепло. Для того, щоб взяти дитину, потрібно, по-перше, дозвіл від служби у справах дітей. Служба у справах дітей вивчає житлово-побутові умови, вивчає сім'ю, потім дає відповідно письмовий дозвіл. Коли батьки приходять забирати дитину, вони пишуть заяву мені, що відповідальність за життя і здоров'я даної дитини вони беруть на себе. Понімає, ще допомагають такі акції все ж таки наблизитися до цілі. Кожна дитина має виховуватися у родині. Дуже допомагають. Ми дуже вдячні Андрію і Ірині, що вони ініціатори і фактично організатори і рушії тої акції. Для дитини дуже важливо попробувати, як воно в родині, не боятися. І, власне, це допомагає дитині адаптуватися в сім'ї. І дуже багато випадків у нас, коли дітки потім йдуть на усиновлення саме в цій сім'ї або в іншій сім'ї. Тобто вони не бояться, вони вже стають відкритими до людей, до чужих людей, які до них приходять. Які результати цієї акції?
Що можна результатами сказати? Результатами є, що щороку після участі в такій акції одна-дві дитини знаходить домівку. Це вже є успіх. Ну, а ще є результати успіх, те, що ці дітки щасливі. Щасливі діти, щасливі родини, що вони їм допомогли. Можуть подзвонити комусь, так. Поговорити. Ми приходимо в дитячий будинок, там всі ці учасники акції кажуть, що говорять, спілкуються з тими сім'ями. І, як кажуть, в своєму свій час, і я думаю, що рано чи пізно, і чим пошвидше, ці діти будуть вже в сімейному оточенні. І, як кажуть, не стануть випускниками інтернатного закладу. Підсумовуючи наш ефір, хочу, щоб ви розповіли ще, як створюється прийомна сім'я, будинок сімейного типу, чим відрізняються ці обидві форми. І прийомна сім'я, і будинок сімейного типу – це тимчасова форма влаштування, тобто діти там перебувають до 18 або до 23 років. Прийомна сім'я – це сім'я, коли громадяни України беруть на виховання до 4 дітей. Дитячий будинок сімейного типу – це сім'я, яка бере на виховання до 10 дітей, включно з власними дітьми, ми рахуємо 10 дітей. Хто може бути вихователем? Громадяни України, які мають дохід, які мають власне або орендоване житло, які мають бажання, в першу чергу, виховувати цих діток. Там є певний перелік документів, знову ж таки, наші служби можуть надати цей перелік документів. Там є певні обмеження по віку, але ну, вони не є дуже суттєвими. Тобто на момент досягнення батьками-вихователями пенсійного віку діти мають вже бути або повнолітніми, або підходити до віку повноліття. От. Створюються прийомні сім'ї, хочуть люди брати дітей, і діти задоволені. Будинки сімейного типу? Дитячі будинки сімейного типу. Ну, тут трошки складніше, тому що прийомна сім'я бере на свою житлову площу дітей, а дитячі будинки сімейного типу створюються за підтримки держави. Тобто держава, органи місцевого самоврядування надають приміщення, будинок для створення цього дитячого будинку сімейного типу. Я ще не сказала, що батьки, вихователі і прийомні батьки отримують відповідну плату від держави. Це кошти на утримання дітей, це, власне, ну, умовно кажучи, заробітна плата цих батьків, і держава сплачує за них єдиний страховий внесок в пенсійний фонд, тобто їм йде страховий стаж. Що, на вашу думку, все ж таки заважає, щоб достатньо сімей зголосилося для того, щоб створити прийомні родини і відмовитися від інтернатної форми виховання? В нас дуже багато людей хочуть усиновити дітей. Тобто, все-таки бажання мати власну дитину, напевно, переважає. І, можливо, ще не всі готові виховати дитину і відпустити її. Хоча і прийомна сім'я, і дитячий будинок сімейного типу передбачає такий момент, як усиновлення дітей. Вони мають першочергове право. Але все-таки отак мати постійну дитину свою, якою можна опікуватися і в подальшому, напевно, тут переважає. Яка ваша думка? Ну, я теж так погоджуюся. Ну, і єдине, що... Ну, ми б хотіли, щоб і ще оплата була трошки більшою, тому що вона фактично з 2005 року не переглядалася. Можливо, і це є певним перешкодою для створення прийомних сімей. Ну, я погоджуюсь, щоб от усиновляли, давали тим дітям вчасно там і статус, щоб вже батьки, які вже є на черзі на прийомну сім'ю чи цей, вже могли вже брати ту дитину в цей, тому що дуже ще є діти, які є просто, ми називаємо їх, в підвішеному стані, тобто ще суд не вирішив, чи їх позбавляти прав, а водночас вже є сім'я, яка би хотіла би забрати, щоб це не було цього, дитина вже в інтернаті. Тобто є багато таких речей, які треба все просто дуже оперативно, але, як то кажуть, знаєте, у нас є ця, як вона, бюрократна робота, яка трошки стримує ті всі процеси. Але є своя черга прийомних батьків, усиновителів, є діти. Тобто, якщо б трохи полегшити процес, все було б пришвидшено і так, як це би питання би вирішилося. Ну, усиновлення я теж вважаю, що теж дуже хороший, поки що найкращий все-таки форма виховання цих дітей. І це є такі прийомні сім'ї, які, взявши дитину під опіку, все одно по завершенню, по досягненню повноліття, все одно з ними підтримують зв'язок. Навіть їм по 20, по 21 рік вони з ними тримають зв'язок. Тобто це майже виходить на те саме усиновлення, тільки просто вони вже так привикають один до одного. І це тому треба продовжувати просто популяризувати, як то кажуть, ми завжди журналістам, я завжди вдячний, бо тому що Тернопільська область взагалі щось таке унікальне.
ну, якесь таке і має, що у нас і число дітей-сиріт в інтернатних закладів зменшується. І коли до нас дзвонять інші регіони, що теж хочуть робити ті акції, про візьми дитину на родину, у родину, і ще такі, і ми їм, вони говорять, а ми в соціальну службу звернулися, вони сказали, ні в якому разі дітей з інтернатів ніякі ні по хатах нічого водити ви не будете. Тобто і забороняють цю роботу робити. Тобто це ще раз доказує, що наша Тернопільська область є унікальна в цих процесах. І, можливо, і тому вона була обрана як пілотним проєктом для реформи інституційного догляду дітей. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з головою благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрієм Назаренком і заступником начальника служби у справах дітей облдержадміністрації Маєю Шемашес. До зустрічі в ефірі.